14 художніх і самодіяльних колективів виконували колядки «Просто неба». Вони йшли Проскурівською в середмісті Хмельницького до головної сцени на Різдвяному ярмарку, де проти ночі мала відбутися загальноміська коляда, розповідає начальник міського управління культури Артем Ромасюков. За його словами, це не тільки фольклорні гурти з закладів культури чи освіти обласного центру, а й колективи сільських клубів. Захід стає масштабніший завдяки тому, що до нас приєдналися аматорські колективи з населених пунктів старостинських округів Хмельницької міської територіальної громади. На сьогодні цих колективів є 14. Ми прибули, господарю, в своїй хаті, хочемо вам. Наймолодша учасниця вокально-хореографічного гуртка «Шанс» села Калинівка Віка Філь на запитання, скільки їй років, показує долоні в рукавичці. Керівниця гурту Вікторія Костюк каже, дівчинці 4,5 роки і таких дітей дошкільного віку в колективі більшість. І вони вже співають. Вивчили ми 4 колядки, сьогодні ми будемо співати 2 колядки. За словами Вікторії, гурт створили в Калинівці восени, і охочих співати та танцювати в селі не бракувало. А музики і співаки гурту «Подільські вечорниці» села Копистин, розповідає його учасник Володимир Тополінський, він сьогодні звіздар, діє 12 років. На різдвяні свята, каже, відтоді й колядують. Завжди. Там, де ми були, нам були люди раді. Раді люди цим колядникам із Хмельницького, розказує його учасниця Тетяна Рогоза. З її слів, у гурті, крім баяніста, немає професійних музикантів. Та їхні пісні, каже, людям подобаються. Сідаємо вперше, попавши на тролейбус, виїжджаємо на район і ходимо по хатах колядувати. Дуже нам подобається ходити до старих людей. Це дуже атмосферно. Тобто, коли ти до них приходиш, вони починають плакати, дякувати, що дякуємо, що ви нам нашу молодість нагадали. Тетяна Рогоза розповідає, ці колядники – однодумці, патріоти України та шанувальники фольклору. Збралися в 14-му, 13-му році, в 15-му році. Збираємося для того, щоб поширювати українські традиції. Почали збиратися тоді, коли після Майдану час і коли була анексія Криму, почалася російсько-українська війна. І ми саме тоді вирішили, що потрібно піднімати цей дух. Кожен із 14 художніх та аматорських колективів виступав на сцені Різдвяного ярмарку. Його відвідувачка Антоніна каже, не пропускає таких свят. Дуже подобається, додає радості, настрою. Ми з подругами приходимо завжди на такі свята. Учасники вертепів виконували як відомі, так і нові або старі призабуті колядки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.